На Сумщині телефонні афористи видурили 100 тисяч гривень. Шахраї працювали за традиційною схемою. Вночі телефонували жителям шостки, називалися близькими родичами, які нібито потрапили у ДТП та просили гроші на лікування. Правоохоронці вже затримали двох чоловіків – 63 та 46 років. Їх підозрюють у 8 таких аферах. Підозрювані кажуть, що пішли на шахрайство заради додаткового заробітку. Один із затриманих розповів, що забирав пакети з грішми та перераховував їх на банківський рахунок. За це отримував до 300 гривень. Правоохоронці ж тепер шукають організатора афери. А ось упіймані шахраї можуть потрапити до в'язниці на 3 роки. А я, кажу, вже розстроїлася за внука. Так рада вже все віддати, хіба ж дитинка молодого ще в світі не жив, і такого случиться. Виноват, як виноват, розумієте? Мало денег, дві внучки, пенсії мало.